Найскладніша, то, мабуть, оця моя вже авторська робота. На розпис такої писанки Надії Савюк пішов місяць. Жінка приділила розпису кілька годин на день, аби виготовити таке великоднє чудо. В Українському домі перемоги стартував передвеликодній фестиваль прикладних мистецтв «Яйце райце». Основна частина дійства – майстер-класи, де тернополян теж навчать, як писати традиційну писанку. Організатори подбали, би малюнок припав кожному до душі. Для дівчаток – ружа. Ружа – це якби троянда, так, по-нашому буде. Бо знаємо, що троянда – це королева квітів, так? Саме ружа приносить дівчині щастя, щоб вдало вийти заміж, щоб мати діток, щоб в неї була повноцінна сім'я. А для хлопчиків – дубові листочки, щоб вони, в них була чоловіча сила, щоб вони мали натхнення на життя. На традиційному фестивалі «Яйце-райце» представили також великодню атрибутику, картини та прикраси для оселі. Організували захід у Центрі творчості дітей та юнацтва. Взяли у ньому участь тернополяни, які протягом місяця писали писанки та школярі, які разом з вчителями виготовляли великодню атрибутику. У нас є 12 педагогів, які мають звання майстри народної творчості. Вони працюють як в напрямку традиційної української писанки – писанка, дряпанка, крапанка і так далі, так і в напрямку нетрадиційної такої писанки, яка вже з використанням сучасних матеріалів може бути. І крім того, знову ж таки, майстер-класи атрибутики. З кожним роком експонати виставки удосконалюються, поповнюються новими техніками та дивують креативністю учасників. Для створення прикрас використовують папір, нитки, дерево, стрічки та навіть солому.